Невблаганна смерть забрала ще одне життя захисника смілянина Яковлева Михайла Сергійовича. Михайло Сергійович служив солдатом, стрільцем 3-ї стрілецької роти військової частини А-7322 Збройних сил України. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу, незалежність, загинув 29 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Михайла Сергійовича. Шановні сміляни, дорога родино, незламні українці! Сьогодні ми зібралися, аби попрощатися та провести в останню дорогу нашого героя. Героя, який залишив свою домівку, залишив своїх рідних, пішов захищати нас з вами. Він пішов боротися за цілісність, незалежність нашої батьківщини. Михайло Сергійович особисто побачив, що таке війна. Михайло Сергійович заплатив найдорожчу ціну за нашу свободу. Він віддав своє життя. Шановні сміляни, дорога родина, побратими, сьогодні ми вкотре зібралися з цієї нагоди, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому захисникові, який залишив власну домівку, пішов захищати нас з вами. Людина, яка дивилася в очі смерті, і він героєм залишиться навіки в наших серцях. Шановна громада, рідні, близькі, побратими, дозвольте мені від імені командування 118-ї бригади виразити щире співчуття. Це життя воїна нашої бригади віддано немарно. Це життя, ціна, яку ми платимо за свободу України, за її майбутнє. Воїни, які гинуть, гинуть не зря. Вони гинуть, віддають життя для того, щоб у України було майбутнє. Україна вистоїть! Слава Україні! Шановна громада, знову на цій площаді ми прощаємося одним із захисників нашої держави. З тим, хто не поховався за спини своїх рідних, дітей, не шукав маму інваліда, батька, а той, хто пліч-опліч своїми хлопцями захищав найцінніше, що дано нам, українцям, свою землю, своїх дітей, рідних, історію, Україну. Знаєте, хлопець з великої букви, українець, який не плакав, не казав, що в нього кривий автомат, нема джавелінів, літаків, підводних човнів, а своїми побратимами пліч-опліч стояв і захищав. Ви, громада, повинні пам'ятати, якою ціною ми сьогодні здобуваємо перемогу. Шановні українці, я вітаю всіх вас на цьому місці. Не можу сказати, що дуже добрий день. Брата Михайла я дуже добре знав, тому що кожного разу, коли він приходив в церкву, я бачив усміх на його обличчі. Тому сьогодні я разом з вами хочу прославити і поклонитись Богу і заспівати пісню. А мій небесний татку, почуй мою молитву,
твоїх дітей і за нашу родину. О, мій небесний татку, прийми мою молитву за твоїх дітей і за нашу родину. Моя молитва за Україну, за українців і за родину. Там, де живу, там моя земля. Ми дякуємо тобі за все, Господь. І ми воздаємо всю хвалу і славу і честь тільки тобі, Господь. Даже в цей нерадісний нам день. Боже, я дякую за кожного українця на цій землі. Я дякую тобі за кожного героя, який помирає за наших дітей, за наших матерів, за наших батьків. І всю пошану, Господь, ми воздаємо тільки тобі. Всю славу ми воздаємо за Україну тільки тобі. Всю славу за наших героїв, за наших воїнів ми воздаємо тільки тобі. Тому що ти один Бог, який оберігає нашу землю, який оберігає наших воїнів. Висловлю велике співчуття родині. З 95-го року ми знайомі з цією сім'єю. І тривалий проміжок часу ми проходили разом, служачи Богу. Дійсно, Михайло мав гаряче серце. Він був той, який ніколи не стояв осторонь того, що відбувалося навколо. Його реакція на виклики завжди була потужною. Йому важко було стояти осторонь, коли були якісь потреби, де він мав бути. І ми пишаємось тим, що слідуючи за Христом, служачи Богу, думаючи про майбутнє своїх дітей, своєї сім'ї, він взяв відповідальність не тільки за те, щоб захистити свою сім'ю, але життя кожного з нас. Іра, я хочу сказати, що його вчинок, його життя, воно було цінним як для Бога, так і для всієї громади, так і для нас, віруючих людей. Ви маєте знати, що ми пишаємось його шляхом, який він пройшов, захищаючи цю землю і нашу країну. Ми молимось про те, щоб Бог дав вам втішення і підтримку, тому що пройде час і його буде дійсно не вистачати. Він не міг бути десь непоміченим. Якщо був там Михайло, то він там був і це відчували інші. Це справді так. Тому я знаю, що прийде момент, коли буде дійсно його не вистачати. Отець Небесний, ми шануємо тебе. Так, цей момент скорбі, наші серця розриваються від болі, тому що ми втрачаємо найкращих. Ті, які стали, щоб захистити від зла. Ми дякуємо тобі за життя Михайла. Ми дякуємо тобі за те, що ти був його Господом і ти керував його життям. Ми дякуємо, що в тобі він знайшов сенс життя і впевненість в потайбічному житті. Ми дякуємо за його життя і за його героїзм, коли він дав життя, щоб захистити своїх побратимів, захистити родини і в цілому країну.
Дякую.